Тернополянам показували місто з висоти пташиного польоту. Впродовж двох днів у небі плавала найбільша у Східній Європі повітряна куля. Подорожували поміж хмарами майже 30 мешканців обласного центру. Такий незвичний транспорт привезли в Тернопіль з Чернігова. В польоті все красиво, все спокійно. Хто літав, тут знає. От в воздухі нічого опасного не відбувається. Наоборот, тільки все прекрасно. Ніяких воздушних ям, ніяких не закачує, не укачує. Нічого, все благородно, все красиво. Ви поймете, чому називається воздухоплавання. Останній політ в нашому обласному центрі найбільша в Європі повітряна куля здійснила ввечері. На борту – перші особи міста та журналісти. На висоті 400 метрів над землею тернопільський мер Сергій Надал поділився тим, що завдяки таким польотам подолав свій страх. Я взагалі боюсь висоти, але я досить часто роблю експерименти, роблю ті речі, щоб пересилити цей страх. Тому раніше я літав на парашуті-планері, і після парашута політ на кулі – це є зовсім не страшно. Загалом повітроплавання – це один із найбезпечніших видів спорту та відпочинку. Та, звичайно, чи не найкрасивіший, каже капітан кулі Геннадій Сверкула. Та це задоволення може собі дозволити не кожен. 45-хвилинна подорож коштує більше 1000 гривень, тому бажаючих багато, але попит наразі невеликий. Найбільший в Восточній Європі шарик, об'єм 7000 кубічних метрів. І поміщає 12 пасажирів. На землі стоїть висотою вище 9-етажного будинку, 36 метрів висотою. Усі вилучені кошти, кажуть організатори повітроплавання в Тернополі, підуть на благодійність.